9-та міська лікарня у Запоріжжі. У відділенні травматології знаходиться жінка. 3 місяці тому вона поламала ногу. Закритий через вертикальний перелом бедра зі зміщенням фрагментів. На сьогоднішній день у пацієнтки перелом сросся зі зміщенням. У цій лікарні вона вже 3-й місяць. Її звати Наталія Резніченко. Їй 57 років. Поки лікувалась, помер чоловік. Із квартири, де вони мешкали, їх вигнав орендодавець. Тож йти їй нікуди. Скільки вже цих займаються, вже займаються. Що від мене хочуть? Хоч куди-небудь мене приділяйте. Кому я потрібна, колега? Нікому. Її вже один раз з лікарні виписували, бо лікарям посоромилась сказати, що тепер без Хатченко. Кілька днів так і просиділа на зупинці біля лікарні, аж поки її не підібрали поліцейські. Я там підкармлювали люди, поліцейські, і чай приносили. Ми коли приїжджали, інтересувалися, направляли до соцслужби різні. Шукаємо квартиру, де раніше мешкала жінка. Замки на дверях зламані. Ймовірно, коли орендодавець викидав речі Наталії на вулицю. І тепер тут же інша родина знімає житло. Там їх багато живе. Це квартиранти? Да. Далі прямуємо до соціальної служби. Там нам пояснюють, у жінки паспорт ще радянського зразку, а без документів їй допомогти не можуть. На даний момент вона живе в 9-й міській лікарні. Но все упирається поки в паспорт. Та навіть якщо їй зроблять документи, йти їй нікуди. В Запоріжжі так і не відкрили притулок для таких людей. Ось тут могла б жити Наталя та десятки інших безпритульних. Це колишній дитячий садок, який колись спеціально віддали для будівництва тут притулку. Та чиновники заборилися з документами, тож будівля вже кілька років пустує. Пустує колишній дитячий садок вже більше 4 років. Двері нам відчиняє Людмила. Я живу, я сторож. Людмила – одна з 4 сторожів, яка охороняє 2-поверхове приміщення від крадіїв. Каже, сюди завести меблі та підключити комунікації, і притулок можна відкривати. Каже, тут зі столова була, тут зі прачечна була, там, залишилось, сюди таке. Та наші чиновники чомусь не поспішають тут відкривати притулок. Вже кілька років не можуть розібратися у власних документах. Здання виділено містом. Ведуться проектні роботи, видите, і составляється там документація для производства і ремонту. Ну, це вже, мабуть, довго триває, я так розумію. Ну, довго. І зараз воно не працює. І найближче там місяць-два не буде працювати. І рідні сьогодні. Через чиновницьку недбалість такі люди, як Наталя, не можуть викараскатися з замкнутого кола. З лікарні на вулицю. І знов до лікарні потрапляє все більше безхатченків. На сьогоднішній день 3. То більше, то менше їх. Люди живуть тут сьогодні, бо йти нікуди. Лікарі годують, поліцейські відвідують. А пацієнти допомагають хто чим може – ліками та одягом. Ну от це служби приходять і все. І обіцяють їй все, більше нічого. Зима йде, холод йде, де чоловіку жить неізвісно. Живуть безхатченки в лікарнях, поки є вільні місця, бо прийдуть нові пацієнти. І тоді цим людям доведеться піти, ймовірно, лише на вулицю.